Прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білошев. Вітаю. Зроблено в Запоріжжі. В обласному центрі за 2 роки з'явилося 10 нових трамваїв. Основні складові вагонів закуповують через тендерну систему «Прозоро», а потім «Запоріжжелектротранс» їх збирає. Вартість одного у середньому – 8 мільйонів гривень. Планую, що наступного року на маршрути міста вийдуть ще 6 трамваїв. Продовжить тему Ірина Дєдушева. На 2 нових трамваї більше. З 2017 року в межах програми «Запорізький трамвай» капітально відремонтували вже 10 таких транспортних засобів. Вони більш, скажімо так, економічні по електроенергії. Тут вже стоять нові тягові електродвигателі. Тобто повністю перебрані тележки, стоїть вже тормоз якби краще. Ну і повністю совершенствований з новим салоном. Низькополе, звісно, а середня двері у нас з пандусом. Вже 12 років Вікторія Залюкіна керує трамваєм. Каже, нові вагони до вподоби як пасажирам, так і водіям. Вагони чисті, уютні, комфортні, удобні сидіння. Звісно, в цих вагонах предназначені для людей преклонного возрасту, які на колясках. Тобто можна видвинути пандус і заїхати в вагон. Звісно, теж мамочки з колясками заходять на середню дверь. Дуже удобно, там низька площадка. Удобно, комфортно, кабіна уютна, світла, хороша. Збирають такі трамваї безпосередньо у нашому місті. Вартість одного транспортного засобу – близько 8 мільйонів гривень. В системі «Прозоро» виграються люди і поставляють нам уже кузов з стеклами, а все остальне – вже внутрішню частину, тобто колесні пари, перегородки, ну все електрообладнання, ну це вже якби за нами. Все це вже збиралося в течение десь 2 місяців. У «Запоріжжелектротрансі» планують запустити ще 6 таких трамваїв у наступному році. В депо где-то уже процентов на 70 полностью подвижной состав трамваев заменен. Как бы в депо на линию выходит около там 60 трамваев, а так около 100. Ну, в общем, у нас капитальный ремонт выходит дешевле, чем его купить где-то на фирме, которая сделает у нас в Украине. Ирина Дедушева, Игорь Бахиркин, ТВ5. Оперативність та взаємодопомога. З приводу відключень електропостачання скликав робочу нараду заступник міського голови Володимир Волобоєв. До розмови долучилися керівники усіх підприємств, що відповідають за обслуговування електромереж. Разом встановили, головна причина аварій – зношеність мереж, а причина тривалого відновлення – нестача кадрів та техніки. Рішення вбачають у співпраці між підприємствами. Якщо одна зі структур не справляється із кількістю аварій, інші мають прийти на допомогу. Організовуємо роботу таким образом, щоб перериви в електроснабженні і особливо масові, ну, якщо не ушли на ні, то хоча б скоротити до самого мінімуму. К зимі ми готові більше, ніж за останні, мабуть, років 5. Володимир Волобоєв зазначив, забезпечити безаварійну роботу мереж наразі неможливо. Проте пришвидшити процес відновлення постачання електроенергії можна. Человек, который оплачивает, он должен получать услугу на 100%. Ему должно быть комфортно. Чтобы у него управление котлом работало, тепло было в доме, чтобы ребенок, приходящий со школы в вечернее время, сейчас зима, мог включить лампу для того, чтобы сделать уроки, компьютер и так далее и тому подобное. Поэтому мы настроены на позитив. Если у человека, у жителя плохо, то виноваты мы все вместе. Поэтому мы настроены идти только вперед и на позитив. Зазирнули у майбутнє. У Запоріжжі стартував 3-й молодіжний форум «Погляд у 22 століття». Упродовж 2 днів студенти говоритимуть про питання працевлаштування, роботу в інтернеті, самоосвіту та розвиток суспільства. В програмі форуму – лекції 13 визнаних експертів та десяток панельних дискусій. Привітати учасників із відкриттям завітав і міський голова Володимир Буряк. Подробиці у Дениса Кузнецова. Кілька десятків молодих людей зібралися в туристичному інформаційному центрі. Вони – учасники 3-го форуму «Погляд у 22 століття». Кажуть, зареєструвались на захід, щойно про нього дізнались. Адже вважають, самовдосконалення – це шлях до успіху. Розвиватися як ніяк треба, в кращу сторону.
не на месте же как стоять. Я считаю, что людям надо что-то новое узнавать, чтобы они понимали, к чему им надо стремиться. Протягом двох днів запорізька молодь обговорюватиме питання самореалізації та розвитку суспільства. Окрім того, торкнуться питання заробітку в інтернеті. Це дуже цікава для мене тема фрілансу, тому що якраз у студента ще є немного свободного часу, яке можна використовувати в пользу. І плюс ще це буде лишній заробіток, який якраз пригодиться. Організатори заходу кажуть, учасники самі обирали теми та лекторів, тож програму фестивалю складали, враховуючи вподобання студентів. Це приємно, що зараз повний зал, що ті спікери, яких ми змогли знайти, дуже подобаються молоді. Ну, я вважаю, що це дуже подобається молоді, бо вони самі определяли тих, з ким вони хотіли би поспілкуватися, ті теми, які вони хотіли би підняти. З відкриттям форуму усіх присутніх привітав міський голова. Володимир Буряк зазначив, дивитися у майбутнє необхідно. Проте працювати над його створенням потрібно вже сьогодні. Але все задумуюся, чого 22 століття? Ще ми тут багато чого не зробили у 21 столітті. Але дійсно треба дивитись наперед, але не забувати про те, що потрібно завжди формувати, як кажуть, фундамент, щоб було на чому так міцно триматися. Окрім того, міський голова наголосив, розвиток Запоріжжя можливий лише з залученням молоді. Саме тому влада підтримує подібні проекти. Мені також приємно, що те, що відбувається сьогодні в нашому місті, мабуть, воно сьогодні наше місто, я маю на увазі, виходить вже на десь більш такий рівень, я би сказав, таку, ну, мабуть, вже всієї України. Це і ті, ну, скажімо, фестивалі, які ми проводимо. Це і той же, наприклад, ось нещодавно відбувся такий великий, я вважаю, конкурс стартапів для молодих людей. Після виступу усі охочі мали можливість поставити питання. Якими професійними та особистісними якостями має володіти молода людина? Моє бачення таке, воно моє, суб'єктивне. Раніше був такий лозунг, хай би хто там не казав, вчитись. Це потрібно, і потрібно знати мови. Іноземні мови. Але ще потрібно бажання. І вірити в те, що ви зможете зробити задумане те, що у вас є в мріях. А мрії є таке, у них є така, як кажуть, штука, вони інколи збуваються. Розмова торкнулася як питань реалізації у професії, так і особистісних. Ви дуже активний користувач соцмережі Facebook. Але більш популярна – це Інстаграм серед молоді. Чи збираєтеся ви зареєструватися в Інстаграмі? Я розумію, що сьогодні, мабуть, більше спілкування йде в Інстаграм. Там хтось показує, як він п'є з утра, може, чашечку кави або ще щось, або якийсь ще інший. Так, мабуть, є. Ну, я подумаю, мабуть, над вашим таким запитанням. Може, колись до цього і дійду. 3 роки тому перший форум організувала Запорізька молодіжна рада. Тоді кошти на його реалізацію залучили завдяки проекту «Ми – це місто». Це говорить о том, що і городська власть, і соціально відповідальний бізнес в лице комбінату «Запорожсталь» прикладають максимум усилий, щоб молодіжь оставалась в місті Запорожжя, щоб вони не переїжджали ні в ближнє і дальнє зарубіжжя, а учились тут, закінчували вищі учебні заведення і розвивали наш любимий город. Денис Кузнецов, Олег Мовчанюк, ТВ5. У Запоріжжі готують до новорічних свят головну ялинку міста. Роботи тривають на площі Маяковського. Спершу комунальники монтують металевий каркас, на який потім кріплять гілки штучної ялинки. Зелена маса, як її тут називають, може прослужити близько 10 років. Добре витримує низькі температури та сніг. Коли закінчать збирати основну частину, ялинку встановлять у чашу фонтану. А вже з наступного тижня почнуть прикрашати. Загальна висота головного новорічного символу – 22 метри. В понедельник, во вторник мы планируем навешивание игрушек. В этом году бюджетом были выделены средства на приобретение новых игрушек. Мы купили 140 штук новых. Это красивые красные шары и красивые золотые шары. В среду мы планируем дополнительно установку сказочных персонажей. Были также приобретены снеговики. У нас с прошлого года и позапрошлого пооставались персонажи оленей, белого мишки, снеговичка.
Робота як поклик душі. Підбили підсумки та визначили переможців конкурсу «Запоріжжя Volunteer Awards». Цього року організатори дещо змінили формати, волонтери презентували свої проекти у кількох номінаціях. З одним із переможців спілкувалася Милослава Бондаренко. Імена переможців конкурсу «Запоріжжя Volunteer Awards» вже відомі. Понад 120 учасників мали змогу боротися у 7 різних номінаціях за звання кращого волонтерського проєкту. Але переможців тільки 7. Волонтерство в місті Запорожжі являється неотъемлемою частиною дійсно соціуму і взагалі як такого буття. Так як волонтерство достатньо набирає обороти, так як це дійсно розкриває чоловіка зі сторони хорошого і відповідального. Серед 7 переможців – представник благодійного фонду «Гендер-Зет» Костянтин Андрієв і його проект під назвою «Дружня пігулка». Це своєрідне лікування від гомофобії та трансфобії інформацією. Ми сьогодні вирішили ці міфи викорінити, просто презентувавши цей проект «Дружня пігулка». Це така собі пігулочка з інструкцією всередині, де є вся інформація про ЛГБТ-людей. Люди читають інструкцію, випивають цю маленьку цукерочку і просвіщаються. Більше 3 років Костянтин працював кореспондентом на одному із запорізьких телеканалів. І як журналіст завжди приділяв багато уваги соціальним проблемам суспільства. Після того, як я працював на телебаченні, вирішив працювати в сфері прав людини. Важливо наразі в Україні, тому що є ключові групи, які стикаються з дискримінацією. Це жінки, тому що гендерне насилля. Це роми, тому що досі в нас є стереотипи, що роми тільки крадуть або що. Це переселенці, ну, тобто це воїни АТО. Тобто наразі Україна потребує волонтерства у сфері прав людини, і я розумів, що я можу також допомагати у цій сфері. В межах нагородження переможців конкурсу влаштували й майстер-класи для волонтерів. Спікери поділилися з молоддю надихаючими історіями про те, як вони зрозуміли, що волонтерство – це поклик душі, та як це отримувати і віддавати, не розраховуючи отримати щось натомість. Если человек толком не понимает значение слова «волонтер» и чем этот человек занимается, то проще не гуглить, а сходить на лекции. Там будет гораздо более информативно, с презентацией и с наглядным примером. «Запоріжжя Volunteer Awards» організовують в місті вже вдруге, аби довести, що волонтери будують не тільки Запоріжжя, але й роблять кращими і людей, і країну в цілому. Милослава Бондаренко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Це була остання інформація випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Банкіри, підприємці, урядовці та інші запоріжці активно долучилися до марафону на честь Дня Збройних Сил України. За всіма сучасними стандартами Шевченківський районний суд відтепер працює в повністю оновленій будівлі. Підкорення Кубка Європи, успіхи Максима Сап'янова та інших запорізьких каратистів. Далі на ТВ5 дивіться програму «Мій домашній улюбленець». Нагадаємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. Студії працював Ігор Білошев. Побачимось о 7 вечора.